Друзі, на тренуваннях, на матчах, на футбольних полях працюють не тільки футболісти, не тільки тренерський штаб, а ще є багато людей, які залишаються поза камерами. І от зараз ми поспілкуємось з нашою аналітичною групою, вони вам розкажуть багато цікавого. Погнали! Євген, вітаю вас. Привіт. Перед грою команда зараз готується на тренуванні. Як готуєтесь ви, як готується аналітична група, готується до суперника? Можеш якось детальніше нам? У кожного працівника аналітичної групи є своя робота. Кожен відповідає за певний якийсь функціонал і підготовку до матчу. Я, наприклад, футболістам роздаю перед матчем датчики GPX, знімаю тренування, потім датчики ці обробляю. Віддаю цю інформацію нашому головному аналітику, ну і так само і тренування, я знімаю його з квадрокоптера, монтую і потім вже головний аналітик дивиться, аналізує тренування, те, як ми готуємося до суперника, до завтрашнього. Вітаю, Олексій. Вітаю, Роман. Нові обличчя у нашому випуску. Євген нам вже розповів спочатку про те, що він робить перед матчем, перед тренуванням. Яка ваша задача? Ми працюємо більше по вже аналізу матчів, аналізу команд. Ми дивимось матчі суперників, дивимось, що вони полюбляють робити, їх плюси, мінуси, слабкі сторони. Потім в кінці ми все це віддаємо нашому головному аналітику Володимировичу. І потім вже дивляться весь тренерський штаб і там якісь корективи, щоб потім це показати все футболістам, щоб донести до них цю інформацію. Після кожного тренування гравці обов'язково йдуть на відновлювальні процедури. Сьогодні ввечері це був басейн. З гарним настроєм хлопці виконали всі ті вправи, які їм дав тренер-реабілітолог. Після відновлювання була вечеря та міцний сон, бо завтра на них чекав останній матч. Ну що ж, завершальний матч на цих зборах. Зіграємо проти турецького Різерспору. Знаходимось у місті Радомля, це Словенія. Ну, за ці збори, я вам скажу, ми проїздили дуже багато. Побували на дуже багатьох стадіонах. Мені здається, на всіх стадіонах Словенії ми побували. Плюс Швейцарія, плюс Хорватія. Цей матч, на жаль, ви не побачите, бо трансляції не буде. Але зустріти хлопців, поспілкуватись, у нас буде така можливість. Погнали! На цих зборах ви вже в новій ролі. Буквально півроку тому ми на зборах були, ви ще були в ролі футболіста, зараз реабілітолога. Як вам? Привіт. Так, це перші збори вже не в якості футболіста, тому багато чого цікавого та нового я пізнаю і дізнаюсь. Нещодавно допомагали мені з реабілітацією, з підготовкою до чемпіонату чи в самому циклі чемпіонату. А зараз вже я нирнув в цю сферу, коли я допомагаю хлопцям готуватися до сезону. It's crazy. The bango you see. Я вважаю, що дуже добре ми провели збір, тому це все буде на користь. Та вважаю, що чемпіонат попереду покажеться. Що, Макс, як тобі Поляна? Ну, зараз топ. Чесно кажучи, напевно, найкраще поле на цьому зборі. Вчора ж була така подія історична. Жереб. Збирались десь, дивились з хлопцями. Та у нас була теорія, і після теорії ми залишились подивитися жереб. Такі прикольні емоції. Були як всі єдині, чекали. Дуже цікаво було, хто нам випаде.
випала дуже непроста команда. Якщо ви пам'ятаєте, ми з ними на зборах вже грали. Так, так. То тяжка гра була, але то була у нас підготовка, а зараз буде вже офіційні ігри, то я думаю, буде цікаво. Буде дуже цікаво. Тим часом наш матч закінчується. Ми його вам не покажемо за проханням тренерського штабу, але ми вам покажемо, що буде після. Після ми їдемо в готель, ночуємо і вилітаємо додому в Україну. Добрий ранок, друзі. Ось цей день і настав. Ми грузимося в автобус і їдемо додому. Дорога додому зайняла в нас більше 20 годин. Спочатку автобусом до аеропорту в Словенії, реєстрація, посадка, звідти літаком до Стамбулу, потім літак до Молдови, де вже нас чекав клубний автобус, 3 години на кордоні і ми вдома. Друзі, ну що, ми вже вдома, приїхали в Україну, знаходимося зараз в Одесі, записую з автобуса, бо на вулиці йде дощ, щоб не намокнути. Добрались, цей раз швидше. Не було ніяких пригод. З вас, як завжди, вподобайка, підписка. Ну і... Крім вас, все ми! Бувайте!